Множинне громадянство для українців. Президент збирається внести у Верховну Раду законопроєкт, який легалізує отримання паспортів інших країн. Множинне громадянство дозволяють у 130 країнах по всьому світу, зокрема у Великій Британії, де проживають сотні тисяч етнічних українців. Як вони ставляться до перспективи отримання українського громадянства? В Лондоні розпитувала Світлана Чернецька. Українська домівка у Лондоні – це осередок нашої діаспори. Тут суботня школа для дітей, народжених у Великій Британії, та головна сцена для культурних подій. Більшість відвідувачів тут із британськими паспортами та українським корінням. Щосуботи після уроків в українській школі збираються сумівці. Це члени спілки української молоді, організація, яка виховує патріотизм та любов до батьківщини. Зустріч завжди починається із сумівського гімну та молитви. Далі, відповідно до віку, з дітьми проводять тематичні заняття. Сьогоднішнє присвячене річниці бою під Крутами. Тут до Суму приєднується Лондонський пласт. Це ще одна організація з патріотичного виховання маленьких українців. Співати, вчимося танцювати. Це є наша українська культура. Ми навчаємо їх про історію, традиції, різні звичаї, сучасність і минуле України. У самої Ірини двоє дітей. Донька має український паспорт, бо народилася на світ в Україні. Син уже в Лондоні, тому за документом британець. Щойно в Україні дозволять множинне громадянство, Ірина одразу оформить українське для сина. Я обов'язково зроблю так. Я хочу, щоб він гордо приїжджав додому до родини з українським паспортом. Про український паспорт мріє і 16-річна Емілія. Її батьки з'явилися на світ за кордоном, але між собою спілкувалися лише українською і дочку теж навчили. Дівчинку щосуботи відправляли до української школи, яку вона успішно закінчила торік. На батьківщині бабусі і дідуся Емілія була всього двічі – у Києві та Львові, але мріє пожити в Україні. Я хочу вивчитися на акушерку і я хочу в Україні йти попрацювати. Я не знаю, чи станеться, я не знаю, як буде, але я хочу допомагати. Бо я дуже все життя допомагаю з Англії. Тут збираю гроші, оце танцюю культуру. А я хочу щось там на фронті робити, щоб війною справді допомагати в Україні. Емілія, як і усі ці діти, може хоч зараз податися на український паспорт, бо має українське коріння. Але відмовитися від британського вона не готова. Саме тому чекає, коли подвійне громадянство легалізують в Україні. Разом з нею сподіваються і багато інших діаспорян. Я буду перший в черзі тоді. Як от Володко Павлюк, він голова лондонського осередку Союзу українців у Великій Британії. Війна закінчиться, буде перемога, так само далі будемо їхати в Україну. То. І буде так само низько. Я би хотів, може вже я буду на пенсійний вік, що 6 місяців жити ту і 6 місяців жити там, бо то би було цікаво дуже. І пан Володко, і його дружина і діти народжені тут. За паспортом британці, але вважають себе українцями. Вони дуже активні в діаспорі, а особливо багато зробили від початку повномасштабної війни. Володко каже, одержати українське громадянство для діаспорян було би зараз дуже доречним. І ще тепер, як тепер дуже потрібна буде перемога, що Україні, треба Україну розбудувати, побудувати. Я думаю, що як таке стане можливо, тоді дає нагоду, щоб українцям повернутися в Україну, ті, які тут народжені з українського коріння. З Володком погоджується імміграційна юристка Лілія Скотт. Вона народилася та виросла в Україні, а працює в Лондоні. Я однозначно хочу сказати, якщо Україна хоче побачити українських дітей, народжені за кордоном. Якщо вона хоче, щоб діти повернулися на Україну, то дайте їм право це зробити. Якщо в них буде вибір у дітей, а вони приїдуть і навчаться в Україну, тому що майже всі говорять на українській мові, майже всіх є менталітет український, але також вони принесуть європейське бачення всього до України, і може ця зміна це теж допоможе всім в нашій державі.
Для українських британців отримання паспорта із тризубом – це радше символічна річ, визнання їхнього коріння. Але також і реальна можливість для навчання, роботи та проживання в Україні. Вони зможуть обіймати державні посади без втрати британського громадянства. Взагалі у світі близько 65 мільйонів етнічних українців. І навіть якщо невеличка частина вирішить переїхати на батьківщину предків після закінчення війни, це стане серйозним демографічним поштовхом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».